Позбавити ДБР голови хочуть фракції п'ятого президента Петра Порошенка. Так заявляє директор Державного бюро розслідувань Роман Труба. Він стверджує, що депутати готують подання до Конституційного суду щодо визнання окремих норм закону про ДБР неконституційними. Про це Труба написав на своїх сторінках у соцмережах. Причина подання – нібито неправомірне призначення голови ДБР та його заступників на посади. Роман Труба називає такі дії політичними, оскільки за відповідний закон свого часу проголосували депутати саме від БПП, а Петро Порошенко підписав цей документ.